Пане Валентине, як гадаєте, чи не саме тому Росія відправила чергову партію іскандерів на територію Білорусі, які базуються в 50 кілометрах від кордону з Україною? І чи дійсно є перспектива вступу в війну Білорусі? Чи дотисне Путін Лукашенка? Перекидання іскандерів, маневри, військові навчання знову на території Республіки Білорусь. Вони навіть потаємно, потайки оголосили призов з резерву, так званого. Замовили навіть жетони для... Пане Валентине. ...режиму Лукашенка. Але під час цієї агонії він справді підіграє, як і підігравав Путіну, російському агресору, тим, що допускає російську техніку, тим, що розміщає на своїй території найбільш небезпечне ракетне озброєння, небезпечне для наших громадян. Це серйозний виклик, і це знову серйозна загроза. Щодо того, що з території Білорусі почнуться знову загрози і можливе використання військ Республіки Білорусь, я не змінив свою думку. Я переконаний, що як тільки Лукашенко такий наказ навіть би і віддав, він втратить і білоруську армію, і Білорусь стане черговою ЛНР, БНР і в складі Росії. На тому кінець його режиму швидше, ніж навіть від міжнародних санкцій. Тому я думаю, що в іншому небезпека. Небезпека в тому, що Білорусь, білоруське керівництво підіграє російському агресору і продовжує бути співагресором, надаючи свою територію для російських ракет, для російських маневрів, для того, щоб створювати для нас напруження і загрозу на північному фронті, на північному кордоні. А що стосується південного кордону, ну тому Росія і перекидає ракети, тому і намагається нас створювати додаткові загрози і залякувати з території Білорусі та Білгородської області Російської Федерації, що на півдні вже розбита нашими збройними силами ціла російська армія, яка така була переозброєна, вони там так тішилися до агресії, що вона на така потужна, її рознесли вщент. І Росія потерпає поразки за поразкою і від наших якраз збройних сил. Тому і вдаються вони до маневрів, до залучення в чергове Республіки Білорусь, особливо її території, для того, щоб розміщати і залякувати нас ракетами. Це через те, що на полі бою у Російської Федерації все дуже недобре. Як, до речі, і в самій російській армії. От зараз ви згадували про Схід, ну давайте то глядачам скажемо. Зараз ідуть бої за Сєвєродонецьк і Лисичанськ в Луганській області. Це, по суті, два стратегічних населених пункти, де наші збройні сили зараз в прямому і такому жорсткому зіткненні з військами Російської Федерації. Але в самих збройних силах Російської Федерації, по-перше, нестача вже того озброєння, яке було на початку агресії, більш-менш дієве. А по-друге, величезні втрати. Величезні втрати, причому серед навіть командного складу. А вам будь-який фаховий військовий пояснить, що втрата командного складу означає втрата боєздатності цілих батальйонно-тактичних груп, армій, бригад і так далі. І це те важливе, про що треба говорити нашим телеглядачам.